Тротуар у провулку Андріївському життєво необхідний. Ще кілька років тому тут стояв знак «В'їзд з вулиці Шевченко заборонено». Та він зник, і сьогодні автомобілі по провулку Андріївському рухаються в обидві боки. І для пішоходів місця зовсім не вистачає. Та міська влада чомусь ніяк не турбується про безпеку людей і дітей, що йдуть до 5-ї школи та повертаються з навчання. Мешканці провулку Андріївського на початку осені вирішили навести лад на усій території провулку та вимостити тротуар для перехожих. Та не змогли домовитися з сусідами, паркани яких стоять за межами їхніх земельних ділянок і заважають будівництву тротуару. А от із-за того, що просто почала робити самодіяльність, от це почала робитися, от із-за цього от цей весь сир-бор. Договоритися з жителями о тому, щоб вони убирали забори, які стоять на городській території, це не мої повноваження, це повноваження ісполкому. Так, комісія в міськвиконкому факт порушення межі встановила. Це видно і на копії інвентаризаційної справи цієї земельної ділянки. Та у листі заступника міського голови Гаркаванка зазначено, вилучити частину земельної ділянки можна лише за бажанням власника, а Олена Кравченко не має бажання віддавати землю. А з нею, з цієї жінки, яка сама захватила землю і яка зараз в даний момент препятствує проложенню тротуара по городській території своїм самозахватом. Я беседував ще з прошлого року. Вот они у меня документы, вот вы можете сами посмотреть, там все равно дорожка его не ляжет. Ровно, вот документи. Завтра у мене буде ставитися здесь забор. Благоустрій провулку підтримують абсолютно усі місцеві мешканці. Є й такі, що готові дати на це гроші. Ми, жителі міста, вирішили своїми силами благоустроїти этот переулок, освітити його, зробити тротуари. Ми за те, щоб наш переулок був красивим. Ми за те, щоб тут ходили школьники, як раніше. Дітей водили по переулку в садик. Ми, в принципі, согласні, як жителі цього переулку, влаживати в свої фінанси, влаживати свій труд, ради того, щоб облагородити нашу вулицю. Та інші мешканці провулку Андріївського вважають, що розпочинати справу, що торкається інтересів багатьох людей, треба з поінформування кожного, з узгодження дій та компромісів, якщо вони потрібні. Я даже, допустим, до сих пор не знаю, что они хотят и что правильно вообще они хотят сделать на переулке. Не поставлены никто в известность, и только после того, когда мы начали поднимать вопрос, началось, а мы вам это сделаем, а мы вам это сделаем, а мы вам это сделаем. И ось з'явилися громадяни, що ініціюють будівництво тротуару, та влада знову ніяк не допомагає убезпечити дітей. Щодо конфлікту, то ігнорування інтересів громади та відсутність бажання домовитися призводить до того, що добра таки справа не просувається, а тротуар у провулку Андріївському життєво необхідний.